Я Шмигова Наталія Олександрівна, мама учня 4-ї загальноосвітньої школи міста Сєвєродонецька. Нам дуже потрібен спортивний майданчик, бо здоров'я нації починається саме з дітей. І коли вони будуть мати вільний доступ до спортивних споруд, коли вони будуть мати змогу займатися спортом, незалежно від того, стануть вони далі професійними спортсменами, чи це просто буде на здоров'я, це дуже важливо. Зараз нам показала ситуація в державі, що здорова нація дуже важлива. Я работаю детским тренером ДЮСШ. Мой сын учится в этой школе, средней школе номер 4. Поэтому, чтобы наши детки занимались, росли здоровыми, бодрыми, сильными, это необходимо для них. Я Подлесна Олександра, я майстер спорту міжнародного класу з волейболу. Я член паралімпійської команди України і фіналіст Паралімпійських ігор в Ріо. Неодноразовий призер чемпіонату світу та чемпіонату Європи, також володар золотого м'яча у номінації «Кращий нападник». До цього всього я випускниця середньо-загальної освітньої школи номер 4. Нам, випускникам цієї школи, завжди не вистачало ресурсів для розвитку наших фізичних даних та фізичної сили. У цій школі на даний момент навчається дуже багато талановитих дітей, які в майбутньому стануть зірками світового спорту. І для того, щоб ці діти змогли представляти нашу країну та наш регіон на чемпіонатах світу та на міжнародній арені, їм дуже необхідно на даний момент надати спортивний майданчик та можливість для розвитку своих физических данных. Мы учителя физического воспитания 4-й школы города Северодонецка. Мы очень хотим, чтобы на нашем спортивном поле появились спортивные тренажеры. Они нам очень нужны для того, чтобы дети могли заниматься как на уроках физической культуры, так и в позаурочный час. Мы хотим, чтобы наши дети росли здоровыми, сильными и физически развитыми людьми. Здравствуйте, меня зовут Шулика Ксения. Я ученица 10 А класса школы номер 4 и мастер спорта по подводам и плаванию в ластах в ДЮСШ Садко. Мы нуждаемся в спортивной площадке для поддержки формы, физической подготовки. К сожалению, в наше время не каждый может позволить себе заняться спортом. Сейчас люди сидят в компьютерах, в телефонах и занимаются дома непонятно чем. Поддержите наш проект номер 45, и люди нашего района и всего города смогут приходить на нашу площадку. Спасибо за внимание. Цей трек спеціально для спортсменів і для покоління, яке йде на зміну. Лінощів лишаю, відмовлюся від торту. Я все своє життя присвячую спорту. Замість штанів краще вдягну шорти. Літом цим не їду на курорт. Лише шкільний майданчик для втілення мети, щоб всі охочі люди могли вільно прийти. Неважливо хто тут, дорослий чи малий. Нам треба тренажер для здійснення всіх мрій. Нам потрібен спортивний майданчик. Нам, детям, необходимый спортивный майданчик. Нам нужна спортивная площадка. Голосуйте за проект номер 45.